Мої вітання глядачам 9 каналу. Про погоду на найближчі вихідні розповім вам я, Яна Кондратєва. А вони обіцяють бути мокрими та хмарними. У суботу, 10 грудня, протягом доби очікуються невеликі опади у вигляді дощу. Нічна температура становитиме плюс 4. В день повітря прогріється до 5 градусів тепла. Пориви західного вітру сягатимуть до 9 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми. Можливі невеликі геомагнітні збурення. У неділю погода ідентична. Щоправда, опадів очікується менше, тільки вночі та ввечері. Мінімальна температура доби становитимуть 4 градуси тепла, максимальна 5 вище нуля. Вітер послабне до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск нижчий за норму, геомагнітний фон неспокійний. Добре почуватися за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водоліт». Це чиста вода від чистого серця. В регіоні вихідними також похмуро і мокро. У Марганці та Нікополі мінімальна температура найближчі 2 дні становитиме 4 градуси тепла. Максимальне повітря прогріється до плюс 8. У Кривому Розі та Жовтих Водах мінімально стовпчики термометрів покажуть плюс 3, максимально плюс 8. Кам'янському, Новомосковську і Павлограді синоптики обіцяють мінімальну температуру повітря плюс 4, максимально 6 градусів вище нуля. Чудова погода, щоб ходити у гості чи покликати друзів до себе на теплі розмови. Нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло і сонячно. Гарних вам вихідних з понеділка. Чекайте на новий прогноз погоди від Юлії Красовської. До нових зустрічей на 9 каналі.